Привіт всіх! Я вибачаюсь, але у мене знову замовлення на ось таку хвилясту доріжку. Тільки та, що в мене є, не підходить по розміру, тому будемо в'язати нову. Колір чорний, пряжа Вівчарі Етнокотон, гачок 1,5 мм, стандартний гачок для цієї пряжі. Я сподіваюся, очі у вас не повилазять, але якщо почнуть вилазити, пишіть в коментарях. Тому що таким темпом до наступного року мене ви точно не побачите. Так, трошки. Ні, я думаю, побачимо. Якщо плюс-мінус буде видно, спочатку ми набираємо 12 повітряних петель. Ось, так. Тут вже в нас буде не магічна петля, а початкова. Ось, просто робоча петля. І набираємо 12 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Витягнули гачок. Ставили в саму першу петлю і протягнули робочу в неї. Тобто закрили. Таким чином хвостик в нас, бачите, навіть сам лягає в цю сторону. Ми його будемо в'язувати. Перший ряд в нас складається з 7 стовпчиків без накиду в цю петлю. Повітряна петля підйому і погнали 7 стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий, 5, 6, 7. Є. Наступний етап. У нас 3 повітряні петлі підйому, це як перший стовпчик з одним накидом. Перевернули. Ще 3 повітряні петлі, це в нас іде арка. Накид. Перша дірочка, це з неї в наші петлі повітряні, тобто перший стовпчик. Пропускаємо наступний, якщо, грубо кажучи, перша, друга, в третю дірочку пров'язуємо стовпчик з накидом. Є, годиться. 3 повітряні петлі, накид, пропустили ще одну, далі стовпчик з накидом. Знову 3 повітряні петлі, накид. І ось тут у нас лишився один. Супер. І от туди ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Шикарно. Якщо все правильно зійшлося, в нас вийшло 3 арки. Повітряна петля підйому. Розвертаємо це все діло. В кожну арку нам потрібно пров'язати по 4 стовпчики без накиду. Як вони виглядають? Мають вигляд всі в курсі. 2, 3, 4. Наступний 1, 2, 3, 4. І ось тут я б воліла зробити ось так. 1, 2, 3. І четвертий стовпчик, ось тут порахувати, перша, друга, в третю повітряну петлю, якщо необхідно тут трошки здвинути, щоб воно не їздило нікуди. Не люблю, коли воно їздить. В принципі, хто зі мною довго, вони знають. Ось, закріпили. Наступний ряд аналогічний цьому. Просто повітряна петля підйому,
розвернулись, і над кожним стовпчиком без накиду ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так як ця петля була просто петлею підйому, перший стовпчик ми пров'язуємо ту ж саму першу дірочку. І далі погнали. Стовпчик в стовпчик. Все шикарно, все чудово, сподіваюся. Все видно, хто українською не розуміє. Якщо що, може колись перезніму в світлому кольорі. Так, і ще. І останній. От таким чином. В наступному ряді будуть в нас кластера з 3 стовпчиків з одним накидом. 1, 2. Це як перший недов'язаний стовпчик. Я думаю, зрозуміли. Розвертаємо. Накид. І ось тепер вже в цю саму дірочку, тому що в нас кластер пров'язується в 1 стовпчик. Ще 2 недов'язаних. Тепер разом. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Накид. 2 стовпчика пропустили в третій. Ось. Перший, другий пропустили в третій. Знову 3 недов'язаних. 1, 2, 3. І разом. Знову. На фоні ганяють. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. 2 стовпчика пропустили. Третій пров'язуємо цей самий кластер. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 в третій. І тут вже, коли останній 5-й кластер треба пров'язувати, в мене був ступор, тому що виходить так завжди, що одного стовпчика не вистачає. Знизу 3, 4, 5, 6. Зараз поясню. Ось тут, якось логічно, треба було б ще 1. Але якщо додати ще 1, в нас рівного краю, ось тут плюс-мінус рівний край нам має бути, його не виходить. Тому отак вийшли з положення. Тут трішки буде 1 пропущений, в другий недов'язані стовпчики. І наші кластер ми закрили. Таким чином. Тут далі в нас підуть хвилі, а ось ця сторона у нас буде як закінчення, грубо кажучи. Наступний ряд, в принципі, логічне закінчення даного елементу, це в нас будуть різнорівневі стовпчики різної висоти. Повітряна петля підйому, розвертаємося і в арку нам потрібно прив'язати спочатку стовпчик без накиду, потім напівстовпчик, робимо накид і пров'язуємо разом. Потім у нас йде стовпчик з накидом і ще 2. То можна таким чином 2. Тепер знов напівстовпчик і стовпчик без накиду. Ось такі пелюстки. Їх логічно має бути 4 над кожною аркою. І так, коли ви закінчили ці пелюстки,
нам необхідно вже перейти на наступний елемент. Ми наберемо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розвернули в'язання. 2 накиди, сильно їх не розтягуємо. І от якраз наступне віконце після нашого ланцюжка, от сюди, ми пров'язуємо цей стовпчик з 2 накидами. Перший, другий разом. Повітряна петля підйому, розвертаємося знову. Сюди 12 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій і так далі. Четвертий, п'ятий, 12 штук. Дов'язали 12-й стовпчик. Тепер нам потрібна сліпа петля в основу стовпчика без накиду. Зараз спробую так, щоб хоча б хоч щось. От. У нас є стовпчик без накиду. І от просто кудись в нього нам потрібно це все з'єднати. Сліпа петля сюди. Далі нам потрібно перейти от аж сюди. То перескочити пишний кластер. Зробити це дуже легко. Ми беремо 3 повітряні петлі і сліпа петля от сюди в основу. Так. Ось так. Цілитись далі не раджу, тому що нам потрібно 2 стовпчика потім без накиду пров'язувати арки. І щоб малюнок не з'їхав. 4 повітряні петлі. Розвернулись. Тепер ось ці кластера, які з цієї сторони були, ми їх типу продовжуємо в цю сторону. Тому накид, відступили 2 стовпчика і в третій пров'язуємо цей кластер. Нам має вийти от сюди пров'язати 4 штуки. Тому для того, щоб прикинути, чи ми правильно порахували, 2 пропустили, сюди буде другий, третій і 4. Ага. Значить, якщо ми дивимося з цієї сторони, перший, другий, оцей перший, це з нього у нас сліпа петля була з'єднувальна. Тому ми рахуємо перший, другий і от сюди пров'язуємо. От такий є нюанс. Тут ми ховаємо хвостики або отакі спереду, або ззаду. Ну, краще ховати всередині десь. 1, 2, 3. Так. Так, далі. Ось тут 4 петлі. Пропустили 1, 2, в третю. Все той самий кластер. Перший, другий, третій. 1, 2, 3, 4. Накид. Перша, друга, в третю. Недов'язаний. Ще один. І кластер. Перша, друга. І так у нас має вийти 4 штуки. Ось так. Може бути трішки отут тягне, тому що ось тут зробили
Ну, повітряні петлі розслабилися трішки більшими. То не тільки у вас, у всіх таке буває. Тобто навіть і у професіоналів, в початківців і в чайників. Всіх буває, що повітряні петлі різного розміру. Так що розслабилися і гачкуємо далі. Повітряна петля підйому. Розвернулись. В кожну арку нам потрібно прив'язати по 6 стовпчиків без накиду. Тобто сюди 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трошки посунула. Наступну 6. І так до кінця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, цей хвіст бісить. Бісить, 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 бісить. Киш. Є. Тепер не бісить. Ось тут зустрінемося. Ось я дов'язала крайній 6-й стовпчик. І по факту нам потрібно з'єднатись от сюди. Це перший стовпчик без накиду, от з цієї сторони. У нас є тут 2 ряди стовпчики без накиду. Є перший, другий. І от в другому ряду ми сюди кидаємо нашу сліпу петлю. Розвернулись. І можна ще повітряну петлю сюди вклепати, тільки сильно її не витягуйте. Або відразу без неї. Я без неї в'язала. Тут видно, де є сліпа петля. Ось. І наступна дірочка. Це є наш стовпчик без накиду. Перший, другий, третій. Не туди втикнула. Третій, четвертий, 5, 6. От, значить, все сходиться. До кінця стовпчик в стовпчик пров'язуємо. Закінчили даний ряд. Тепер переходимо до передостаннього ряду цього елементу. 3 повітряні петлі підйому, розвернулись, 6 повітряних петель арки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Ось ця перша дірочка, ми її не рахуємо, тому що з неї в нас вже є стовпчик, ось цей початковий. Перший, другий, в третю, стовпчик з накидом. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид. Пропустили 2, в третю, пров'язали. 1 і так до кінця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид. Пропустили 2, в третю, пров'язали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. 1, 2 і в третю пров'язуємо. Зустрінемось в кінці. Так, у вас лишилась одна ось ланцюжок, 6 повітряних петель. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То 8 ви не закрили. 8 ми закриваємо сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. От сюди. Там, де і був пров'язаний ось цей стовпчик.
Повітряна петля підйому. Розвертаємо роботу і робимо точно такі самі пелюстки, як ми робили ось тут. Тобто в арку стовпчик без накиду, напівстовпчик, 3 стовпчика з одним накидом, 1, 2, 3, напівстовпчик, стовпчик без накиду. І знову починаємо стовпчик без накиду, такі гірки. Напівстовпчик, 3 стовпчика з одним накидом. Так. Перший, другий, третій. Напівстовпчик, стовпчик без накиду. І так обв'язуємо кожну арку. Так, далі ми переходимо до наступного рапорту, який буде з'єднуватися в цю сторону. 9 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Розвернулися, 2 накиди. Першу ж дірочку, стовпчик з 2 накидами. Повітряна петля, знову поворот, 12 стовпчиків без накиду, в арку, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сліпа петля в третю петлю підйому, куди ми пров'язували стовпчик без накиду. 2 повітряні петлі. Або якщо ви з'єдналися в тіло стовпчика без накиду, тут 3 повітряні петлі. То щоб воно не тягнуло. Сліпа петля в тіло стовпчика без накиду. І тепер, тут я вже пров'язала один, ви зараз ось тут. Перший елемент, другий пров'язали, і зараз ось ця частинка. Ми перейшли сліпою петлею в це місце. Назад ми будемо в'язати 3 повітряні петлі, розвернулись, стовпчик з накидом, відступили ось перший стовпчик, у другий стовпчик, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, накид, відступили стовпчик, наступний стовпчик з накидом. Ось таких арок в нас має вийти 6 штук. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І останній. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Повітряна петля підйому. Розвертаємося. В кожну арку ми маємо пров'язати по 4 стовпчика без накиду. Один, 2, 3, 4. І в наступну 1, 2, 3, 4. І так кожну арку. Зараз відразу перший раз, коли в'яжете, це досить складно зрозуміти.
Але коли розумієте ідею, далі вже і схема не потрібна буде, і відео також. Початкові, от тут написано 12-10 петель. Це теж нормально. В кого більші петлі, то можна 10 тут робити. Ось так. Ось тут 10 можна робити. 7 стовпчиків без накиду. І далі ось ці 3 арки. Стовпчики без накиду в одну, в іншу сторону. І далі паттерн. В чому ідея? Ось тут у нас ідуть пишні стовпчики. Ось вони. Далі ці пишні стовпчики розвертаються по хвилі. І йдуть вже з краю, з іншої сторони. Потім знов вони ж всередині. Таким чином, пров'язавши 2, 3 навіть елемента, вже можна і нікуди не дивитися. Особливо, якщо є трошки досвіду, рука набита, і воно лягає вже саме. Єдиний елемент, який я ще не показала, так це ось тут. Тут в нас йде впритул 2 пелюстки. От коли ми дійдемо, покажу. З'єднуються вони сліпою петлею, там нічого складного немає. Але для повноти картини це також буду показувати. Ось тут в кінці зустрінемося. Дійшли до краю, 4-й стовпчик пров'язали, тепер сліпа петля в тіло вже не першого, ось тут перший ряд стовпчиків без накиду, а в другий. Так, відразу поворот, і стовпчик без накиду в'яжеться, ось перша ж дірочка в неї. І далі погнали стовпчик над стовпчиком. Дуже швидко, дуже легко. Це мережево стрічкове. Його я зустрічала і в кофтах, і в спідницях, і в платтях. От у мене це доріжка на стіл. Тобто застосувати можна будь-де. Кажуть, аби було фантазія. Так. Ще. За чарівну тканину. Ви пишете, я пам'ятаю. Вона в мене, біля мене ось лежить. Я її в'яжу, коли очі набридають от чорне. Вона в мене, біля мене. Я як тільки її закінчу, відразу виставлю відео із розмірами, із вагою, з усім. Знаю, чекаєте, ну, замовлення теж чекають. Тепер, ось, ми пройшли ось цю стрічку. І далі знов нам потрібні що? Логічно, ось тут дивимося. Тут у нас пишні стовпчики. Тому ось тут зверху у нас будуть пишні стовпчики. 2 петлі, розвернули, пішли стовпчики. А пишні стовпчики у нас в'яжуться, між ними 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Пропускаємо 2 стовпчика в третій, наступний пишний стовпчик. 1. Ой, пишні стовпчики мене вже вилазять. Кластера. А хоча, слухайте, пишним стовпчиком теж було б непогано. 2, 3, 4, 5, 6. Треба буде спробувати це мережево з пишними стовпчиками. Попкорни точно не підуть, особливо на доріжку на стіл, тому що вони будуть сильно об'ємні. 4, 5, 6. А от пишні стовпчики, думаю, буде гарно. Цікаво, наскільки швидко в коментарях хтось напише, що я називаю кластера пишними стовпчиками. 2, 3, 4, 5, 6. От, і до кінця зустрінемося в кінці, щоб ваш час не забирати. Ось, ми вже закінчили
арки, їх, як завжди, 8. Ось в мене дов'язано. З'єднуємося сліпою петлею. Можна просто не думати, що туди саме, де тут в'язалось цей кластер. Петля підйому, розвернулась, стовпчик без накиду, напівстовпчик і 2 стовпчика з одним накидом. Далі ось тут стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з накидом і от сюди, в середній стовпчик з накидом. Просто сліпа петля. Накид і далі. Кому такий спосіб приєднання не подобається, можна в'язати стовпчик без накиду. Там вже кому що. Після відпарювання воно все лягає. Досить добре, непогано виглядає. І все, далі починаємо знову пелюстки ці. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, 3 стовпчика з накидом, все те саме. От. Зараз ви дов'язуєте. І наступний елемент я покажу, як зробити так, щоб в нас рівний край був з однієї і з іншої сторони. Наступний елемент вже буде, типу, якби останній.